Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам. Ваши как раз пожелания выполняем и сделали такой агрогороскоп. Опрыскивание, обработок сада, огорода в апреле 2024 года. Первый хороший период для любых препаратов. Это и различные купоросы, химические, аптечные. Аптечные – это у нас нашатырный спирт, перекись водорода, в основном используют в этот период, сода, древесная зола, ну и настои трав. Вот здесь любые препараты первого, второго и утром третьего. Затем период, когда только биопрепараты и аптечные препараты используются. Это у нас будет вечернее время, мы с вами работаем в основном. Это 3, 4 и рано утром 5. Вот этот период, я его выделила красным для того, чтобы вы ничего не заменяли. Смотрите, к вечеру 5, 6 и 7 утром никаких препаратов, кроме биопрепаратов, не используем. Абсолютно только биопрепараты. Знак стихии воды. Очень тоненькая вот эта мембрана, тоненькая как раз клеточка воспринимает и даже разрушается стеночка клетки. Поэтому здесь очень внимательно в знаке стихии воды. Только биопрепараты. Следующий знак у нас это знак стихии огня. Здесь тоже биопрепараты используем. Биопрепараты еще рано утром 9. И снова такой период, когда можно использовать любые препараты. Это у нас вторая половина дня 9, 10, 11 утром. Здесь же те же купоросы, химические, аптечные препараты, соду, древесная зола, настои трав. Практически все, вот этот период, все, что у вас есть, чем вы раньше привыкли обрабатывать, любые инсектициды, фунгициды, здесь можно с ними работать. Дальше следующий период биопрепараты и только биопрепараты и аптечные препараты. Перекись водорода, нашатырный спирт. Очень хорошо работает. Я сама использую в апреле месяце именно аптечные очень активно. Итак, вечером 11, 12, 13 рано утром. И снова тогда период, когда нельзя использовать абсолютно ничего, кроме биопрепаратов. Только биопрепараты. Биофунгициды, биоинсектициды. Это у нас, видите, будет 13, вторая половина дня, 14, 15. 16 мы можем использовать только биопрепараты. Это у нас 16, 17, 18 утром. Зато вечером начинается прекрасный период для обработки растений и не только растений всего, и почвенные здесь можно работать, вредители. 18 вечернее время, 19 и 20 любые препараты. Это и купоросы, химические, аптечные препараты, соду, содовый раствор, древесную золу используем и настои трав. Следующий период только биопрепараты и аптечные препараты. Ну и плюс травяные настои, появляется уже свежая трава, можно использовать в знаке стихии воздуха. Оно быстро очень высыхает, и клеточка занимается дыханием. Следующий период, здесь и полнолуние, здесь очень опасный период. Но вот если что-то срочно надо, можно использовать вечером 23-го. Только биопрепараты, 24-го только биопрепараты и 25-го только биопрепараты. Пожалуйста, ничего другого не используем. 26, 27, 28 здесь у нас биопрепараты, знак стихии огня. Ну и в конце месяца очень хороший период для того, чтобы использовать любые препараты снова же. Апрель – это снова же купоросы, химические, аптечные препараты, содовые настои, древесная зола тоже настой, настои трав. И практически вечером, потому что переход в знак следующей стихии воздуха 18-21, здесь можно в вечернее время еще использовать вот эти препараты, которые я сейчас вам назвала. Итак, у вас перед вами можно сделать скрин. Вот скрин всего месяца. Купайте, мойте ваше растение. И чтобы это было на благо здоровья этих растений, на благо природы, которая вокруг нас. И вам тоже здоровья, и вашим родным и близким. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра.
За вашим проханням ми створили цей агрогороскоп. Ми декілька років його робили на літній період, але зараз дуже актуально вже з весни використовувати ці гороскопи. Отож, ми для себе зробили і готові поділитися з вами цією важливою інформацією. Отож, агрогороскоп, обробок, оприскування саду, городу в квітні 24-го року. Час київський. Місяць починається дуже сприятливий період для обробки рослин, саду, городу, теплиці, до речі, будь-якими препаратами. Будь-які препарати – це купороси різні розчини, хімічні препарати, аптечні, содові настоянки, деревна зола, настоянки трав. Тобто у цей період можна використовувати буквально будь-які препарати 3-го вранці. Далі у нас період знаку стихії повітря, це у нас буде увечері 3-го, 4-го, 5-го вранці, тільки біопрепарати та аптечні препарати. Перекис водню ми використовуємо і розчин аміаку. Це ті препарати з аптеки, які ми активно використовуємо в квітні і навіть в травні. Далі у нас період, який можна було б написати тільки біопрепарати, але хочу пояснити. Дуже-дуже складний період. Це період, коли буквально вся шкіра цієї клітиночки, кожна клітиночка має оболочку. І оця вона стає такою тонесенькою, і багато води в клітині в цей час. І якщо обробити хімією, золою, содовим розчином, це буде дуже погано для рослини. Навіть трав'яні настої деякі теж будуть небезпечні для рослин. Тому тут використовуємо тільки біопрепарати 5-го увечері, 6-го і 7-го вранці. І, до речі, біопрепарати і далі використовуємо, тому що у нас наступний знак – це знак стихії вогню. Ввечері 7-го, 8-го і вранці 9-го біопрепарати. Ну, а от наступив період вже 11-го ввечері, 9-го, пробачте, 9-го ввечері, 10-го, 11-го вранці. Це телець. А тому можна використовувати будь-які препарати. Це у нас розчини різні купоросів, хімічні, аптечні, содові, деревної золи, трав'яні настої. Все це можна використовувати в цей період. Все, що у вас є, чим ви звикли обробляти рослини, можна купати. Наступний період – тільки біопрепарати та аптечні препарати. Це у нас ввечері 11, 12, 13. До речі, нагадую, краще всього обробляти вранці. Але дехто дуже-дуже рано хоче це зробити. Бувають такі випадки, то тільки ранесенько, о 5-6 годині ранку, для того, щоб хоча б декілька годин попрацювали препарати до того моменту, коли сонце зійде. Наступний період, коли не можна хімічні препарати, золу, соду, аптечні. Тобто ми тільки біопрепарати використовуємо. Це дуже складний період для рослини, виділяють червоним кольором. 16-го використовуємо в знаці стихії вогню тільки біопрепарати, 17-го та 18-го. Ось знову гарний період для використання будь-яких препаратів. Це у нас знак стихії землі. Це увечері 18, 19 та 20. Будь-які препарати, тобто купороси, ті, що звикли навесні з ними працювати, хімічні будь-які препарати, аптечні, розчини соди, деревна зола, настоянки трав. Все це тут якраз підходить і буде, якщо щось інше є, дуже гарний час для обробки дерев, рослин, саду, городу різними препаратами. Йдемо далі. А далі в нас період знаку стихії повітря, це 21, 22, 23 вранці. Можна використовувати біопрепарати, аптечні препарати, трав'яні настоянки. Знову період, коли не можна використовувати ніякі препарати, окрім біопрепаратів. Це 24 та 25. До речі, 23 ввечері теж. В стрільці використовуємо тільки біопрепарати 26-27, вранок 28, ввечері 28, 29 та 30. Дуже гарний час для того, щоб обробляти рослини будь-якими препаратами. Ті ж купороси ще можна використовувати, хімічні, аптечні препарати, содові настоянки, деревна зола використовується, настоянки трав, все це. Що ж, перед вами
зараз весь агрогороскоп оприскування саду, городу в квітні 24-го року. Його підготували для себе і ділимося з вами автори каналу Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо здоров'я вашим рослинам, здоров'я землі, яку ви не будете хімічити, а все будете по інструкції вчасно робити. Бажаємо здоров'я вашим рідним, близьким і вам. А зустрінемося ми з вами в наступному відео на нашому каналі. Бувайте здорові!